Пані Анна приїхала до Мукачева з Києва на екскурсію. Жінка пригадує, вперше побувала в замку Паланок, ще будучи школяркою, а нині приїхала сюди разом з дітьми. Ну, вперше дитину привезла, щоб її теж показати, бо ми самі з Києва і спеціально приїхали, щоб нашу історію побачити, щоб розуміти, що історія нашої оборони довго тривала дуже. Кожного разу, якщо проїжджаємо Мукачево або Ужгород, обов'язково зупинка. Тому приємно вражена, що інтерактивні моменти включили в експозицію, що на самому верху такий тематичний музей побуту, в якому теж можна багато чого побачити зблизька. З нагоди Дня захисників та захисниць України, а також з нагоди відкриття музею війни, у замку Паланок відбувся День відкритих дверей. Відвідувачі замку мали можливість прогулятися залами і експозиціями старовинної твердині. Деякі музеї робили День відкритих дверей саме 27 числа, так як було День туризму. Враховуючи, що 1 числа у нас зараз відбувається відкриття музею війни, День захисника та захисниць, покрови. І ми вирішили саме сьогоднішній день протягом цілого дня надати можливість всім бажаючим прийти, подивитися історію нашого міста, подивитися всі експозиції і, звичайно, завітати у новий експозиційний зал «Музей війни». День відкритих дверей – місцева традиція, що дуже подобається відвідувачам. Адже відкриваються не тільки головні ворота замку, а ще й двері усіх експозицій та тематичних кімнат. Історії міста Мукачева, етнографії, експозиція родини князів Ракоці, екуменічна церква та ще чимало історичних відомостей. Я не вперше в замку, це видатне місце, яке притягує до себе, але сьогодні я з того приводу, що відкриття нового музею бойової слави. Кожен раз, коли я буваю в Мукачево я буваю досить часто, я завжди приходжу сюди і з радістю знаходжуся і в замку Паланок, і обов'язково заходжу до музею бойової слави. Пан Василь каже, у Мукачівському замку раніше бував. Та щодо експозицій, то минулого разу не встиг побачити усі кімнати, тож планує погуляти та поринути у середньовічну атмосферу. Сьогодні ми відвідали музей Паланок, пов'язане з відкриттям музею війни, в першу чергу. Да? Тому що вважаю, це подія необхідно висвітлювати, необхідно фокусувати увагу і людей, і медіа на цій події. Замок Паланок, приємно сюди відвідувати, приємно його, і враження саме позитивне. Протягом останніх років у Мукачівській фортеці відкрили чимало нових експозицій та цікавих кімнат – міні-кінотеатр, де показують мультфільм про фортецю. Адже мають на меті приваблювати та заохочувати місцевих жителів і гостей міста до відвідування перлини краю – замку Паланок.